Чи не кожного разу, як іноземні політики намагаються за нашою спиною поговорити про нас, хтось в Україні обов'язково скаже: «О, ну це нова Мюнхенська змова». Чи там «Це ж Мюнхен-2». Ну або щось подібне. У лютому 25-го року заяви американського президента Дональда Трампа знову нагадали про ті часи, коли хтось дуже потужний може вирішити твою долю без тебе. Well, I think Pete said today that that's unlikely, right? Звісно, після цього ми почали чути від політиків та блогерів про новий Мюнхен. Зрештою, за тиждень перед тим президент Трамп та його команда дали багато різних заяв. Із них, ніби із конструктора Лего, можна скласти декілька різних реальностей. Як і Гренландія, конструктор Лего належить Данії. Про всяк випадок уточнюю. Але повертаючись до Мюнхена, що там такого трапилося понад 70 років тому, що і досі згадується активно політиками? І чи доречно нам взагалі проводити якісь паралелі? The political leaders had obvious preferences towards Czech and Slovak nationalism. Давайте про це сьогодні поговоримо. І розпочнемо з історичних передумов. Ну і я теж не полінуюся трохи розбавити все це такими певними паралелями з сучасністю. Після Першої світової війни Німецька та Австро-Угорська імперії припинили своє існування. Вони переродилися як ряд інших, менших незалежних держав. Хоча, наприклад, у Німецькій імперії були люди, котрі вважали, що вони втратили дуже багато своєї території. Від Данцигу, теперішнього польського Гданська, до литовської Клайпеди чи до Судетів нижче там на півдні. На цих територіях жило багато різних людей, в тому числі і німецькомовне населення. Розпад СРСР, або, як це називає Путін, найбільша катастрофа ХХ століття, звісно ж це фігня, призвів до того, що на руїнах Радянської імперії постало 15 незалежних держав. Москва, звичайно, сприймала їх як щось своє. І через те, що у нас в Україні частка населення була російськомовна, або, краще сказати, зросійщена, це ніби як давало привід Кремлю вважати нас частиною свого геополітичного простору. Ідемо далі по аналогіях. Коли в 1933 році Гітлер став канцлером Німеччини, він насамперед направив свою енергію на те, щоб зруйнувати світовий порядок, укладений на Паризькій мирній конференції. Ну, він називав це по-іншому, і що було далі, ми вже з вами знаємо. І після того, як Третій Райх завершив окупацію Австрії в 1938 році, його тиск перейшов на тодішню Чехословаччину. Гітлерівська Німеччина взялася маніпулювати питанням національних меншин у прикордонних областях Чехословаччини. У 2007 році інший любитель оновлення геополітики, диктатор Владимир Путін з трибуни Мюнхенської безпекової конференції теж розкритикував тодішній геополітичний порядок. Вся система права одного государства, прежде всего, конечно, Соединенных Штатов, перешагнула свої національні границі. Мовляв, що це таке за однополюсний світ на чолі з Штатами? Треба робити багатополюсний, і щоб один з цих полюсів був чомусь закріплений за Росією. І в економіці, і в політиці, і в гуманітарній сфері нав'язується другим государствам. Ну, кому це понравиться? Ну, але заявами не обмежилося. Для цього в Криму, наприклад, у 2000-х роздавали російські паспорти. І використовували росіяни свій Чорноморський флот у війні проти Грузії в 2008 році. А те, що він базується в українському Криму і таке треба узгоджувати з українською владою, росіяни тоді проігнорували. Зрештою, є ще багато прикладів з 2000-х, де росіяни робили всілякі максимально антиукраїнські речі на українській території. За 70 років до того Гітлер придумав собі досить схожий план. Німці, які живуть в Чехословаччині, повинні вимагати для себе більше прав від влади. Ну, не те, щоб Гітлер переймався правами нацменшин. Він просто хотів показати, що Прага погана, утискає німецькомовних, не хоче домовлятися і, що якщо станеться щось прикре, ну, наприклад, війна, то винна буде саме чехословацька влада. А крім того, Франція і Радянський Союз, які мали
договори з Чехословаччиною, починають заявляти про готовність підтримати цю країну. І тут настільки багато паралелей з тим, що ми бачили за останні 15-20 років, що я навіть не буду в кожному місці коментувати там, де хочеться прокоментувати. Вертаючись у 30-ті, щоб розкачати цю ситуацію, судетська німецька партія на чолі з Конрадом Генляйном оголосила перелік вимог до чехословацької влади. Хоча фактично вони хотіли створити державу в державі. А цей Генляйн буквально отримав інструкції щодо цього при особистих зустрічах із Адольфом Гітлером в Німеччині. І якщо поміняти кілька слів, то вийде історія про вигадані утиски російськомовних в Криму, і на Донбасі, і в інших місцях України, і про якісь особливі статуси, ущемлення, і оце все. Вопрос в том, чтобы обеспечить законные права и интересы русских и русскоязычных граждан. У 38-му році гітлерівське керівництво організувало заколот судетських нацистів, а коли чехословацький уряд з ними розібрався, то стало відкрито погрожувати Чехословацькій республіці збройним вторгненням. На жаль, шантаж Гітлера спрацював, і 15 вересня 38-го Невіл Чемберлен, тодішній прем'єр Великої Британії, погодився передати Німеччині частину чехословацької території. Тобто він не міг передати, але він сказав, що він не заперечуватиме проти такого розвитку подій. Через 2 дні британський уряд схвалив так званий принцип самовизначення, як була названа німецька окупація Судетської області Чехословаччини. Тобто, буквально, дайте йому те, що він там хоче, і він відчепиться. Але чи Гітлер відчепився? Звісно, що ні. І навіщо йому було це робити, якщо це так легко сходило йому з рук? 22-23 вересня Гітлер на зустрічі з Чемберленом оголосив, що йому треба ще більше і якомога швидше. І вже 30 вересня без участі представників Чехословацької республіки було підписано Мюнхенську угоду. Ту саму, про яку зараз люблять згадувати наші політики та різні блогери. У той час Гітлер лякав європейців історіями про те, що Чехословацька республіка є так званим форпостом більшовизму у Європі. Чехословаччина була пов'язана із СРСР договором про взаємодопомогу. Ця частина правдива. Але, зі слів Гітлера, Радянський Союз підштовхує Чехословаччину до війни не тільки з Третім Рейхом, а й з усім світом. Причина банальна до неможливості, не повірите, заради великої більшовицької революції. Тобто Гітлер буквально накрутив спільноту настільки, що всі довкола взялись приймати рішення без Чехословаччини. До речі, Путін теж напередодні повномасштабного вторгнення казав про те, що Захід створив з України антиросію і про плацдарм для війни із Росією, і що Україна хоче в НАТО саме для цього. Можна подумати, нам більше нема що робити. Не оборонительные системы. Это часть ядерного стратегічного потенціалу США. Отже, Мюнхенська угода полягала в тому, що Чехословацька республіка повинна була за 10 днів жовтня очистити Судетську область і передати її з усіма укріпленнями, спорудами, шляхами сполученнями, фабриками і запасами зброї. Також Прага зобов'язувалася протягом 3 місяців задовільнити територіальні претензії Угорщини та Польщі. Сюрприз, але так, ці сусіди теж захотіли собі прикордонні території Чехословаччини. Велика Британія та Французька республіка у додатковій декларації гарантували нові кордони Чехословацької республіки. Але щось фраза «міжнародні гарантії» вже трохи звучить як образа. Загалом Чехословацька республіка втратила близько 1/5 частини своєї території, близько 5 мільйонів населення, з них більше мільйона – це чехи і словаки, а також 33% промислових підприємств. Але на цьому не закінчилося. У березні 1939 року Третій Рейх захопив всю територію Чехословаччини. Чеська армія не чинила помітного опору окупантам. Виключенням хіба називають 40-хвилинний бій роти капітана Карла Павлика у місті Містек 14 березня. Німеччина отримала значні запаси озброєння колишньої чехословацької армії і їхні військові заводи. Перед нападом Німеччини на СРСР четвертина танкових дивізій Вермахту були укомплектовані танками чехословацького виробництва. The legions of occupation march into Czechoslovakia. This rapid stroke, which has outraged all freedom-loving nations of the world, is carried out with military exactitude. Мюнхенський договір поставив хрест на політиці умиротворення агресора, яку сповідували тодішня Франція та Велика Британія щодо Гітлера. І свіжі меми Дональда Трампа із аркушем паперу в руці – це відсилка до фото з лондонського аеродрому Гестон 30 вересня 1938 року, коли Чемберлен повернувся з Мюнхена і виступив з промовою перед натовпом. This morning I had another talk
with the German Chancellor Herr Hitler. Урегулювання чехословацької проблеми є, на мій погляд, лише прелюдією до більшого врегулювання, у якому вся Європа може знайти мир. Він зачитав і частину самої угоди. And here is the paper which bears his name upon it as well as mine. Ми розглядаємо угоду, підписану вчора ввечері, і англо-німецьку морську угоду як символ бажання наших двох народів більше ніколи не воювати один з одним. Never to go to war with one another again. Звучить класно, а ще звучить майже так само, як те, що ми чуємо вже у 2025 році, що треба врешті припинити цю війну, припинити вбивства сотень тисяч людей і досягнути стабільного і тривалого миру. I think President Putin wants peace and President Zelensky wants peace and I want peace. I just want to see people stop getting killed. Ну а українські території, які Росія окупувала, які ще хоче окупувати, якось не дуже вписуються у ці новітні плани і угоди, так? Адже чомусь головне – це вирішити цей локальний російсько-український військовий конфлікт і забезпечити Європі та світу стабільний мир. Стільки паралелей я просто не можу. Того ж таки 30 вересня 1938 року за результатами мюнхенських переговорів британці почули ще таке. «Я вірю, що це мир для нашого часу. Від щирого серця дякуємо. Ідіть додому і спокійно спіть». Що ж, майже цілий рік виспатися ще був. Аж доки не настало 1 вересня 1939 року, коли Німеччина розпочала Другу світову війну нападом на Польщу. Тому що не можна йти на поступки агресору. Він ніколи не зупиниться, доки не отримає відповідь силою. Чи Мюнхенська конференція 25-го підштовхне нас до повторення 38-го? Чи посягає Трамп на лаври Чемберлена? І чи треба готуватися до долі Чехословаччини? Цього всього, звісно, я не знаю. І ніхто інший теж не знає. Та в мене все одно є для вас історія на прощання. Почну трохи здалеку, але обіцяю, це вже не буде історичною паралеллю. Коли я тільки переїхав до Києва зі Львова у 2014 році, то справжньою технологією майбутнього для мене стали потяги Інтерсіті. Адже за якихось 5 годин ти вже в іншому місті, навіть у той самий день. Просто фантастика. Єдине, що правда незручність, це відправлення о 5 ранку зі Львова. Це той час, коли працювати ще зовсім не хочеться, а знову заснути вкрай важко. Особливо, якщо твоє місце коло вікна і за якийсь час сонце тебе вже нещадно будитиме. Але мені вдалося знайти власне класне рішення – 78 місце. Це одне із 2 місць на вагон, де ти їдеш не біля вікна, а біля стіни. Так, для тих, хто хоче милуватися краєвидами, це паскудне місце. А мені було якраз супер, і я ловив це місце у кожній ранковій поїздці. Тобто знайшов такий собі спосіб адаптуватися до обставин, які я не міг змінити. І так само я раджу знайти свій спосіб адаптуватися до заяв Дональда Трампа, європейських посадовців чи навіть наших ворогів. Якщо ви, шановні глядачі, не працюєте десь на високих посадах в уряді чи війську, то, скоріш за все, треба обрати, як ставитися до того, що бачите довкола і на якому місці будете сидіти. Ось як в цьому автобусі із популярного мема. З одного боку, у помиральній ямі завжди достатньо місця. Після заяви президента США, що була гарна розмова з Путіним, можна ще пригадати Будапештський меморандум та його наслідки лише для нас і більше ні для кого, і помаленьку лізти в ту яму. З іншого боку, можна пригадати, як було страшно 24 лютого. А потім крейсер «Москва» та українські Нептуни, перші визволення людей і територій. І аж до січня 25-го, коли буквально кожен другий день добрі невідомі дрони палили об'єкти на російській території. І ніхто точно не скаже, що буде далі. Жодний експерт на Ютубі цього не знає, в тому числі я. І коли ми не можемо вплинути на глобальні процеси, ми можемо вплинути на наше ставлення до них. Ще завжди корисно написати кілька публікацій та коментарів англійською про злочини росіян. Адже ніколи не знаєш, який твій пост потрапить на очі комусь впливовому. І якщо ви не перебуваєте у силах оборони, то постійно у нашому автобусі потрібно передавати за проїзд. Все, що можемо, на сили оборони. Адже наш автобус їде завдяки їм. А я дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Велике вам спасибі. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, перейшліть своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Якщо вам дуже сподобалося, то передайте за проїзд. Там внизу є важливий збір на FPV-дрони.
Дякую вам та будьте живі і здорові!